Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Україні існує відповідальність для солдата, яку ще й посилили після початку повномасштабного вторгнення. Але вона відсутня для командирів в такому ж розумінні. Майже за 2 роки після початку повномасштабного вторгнення питання розслідувань конкретних епізодів все більш актуальне, чи можна її вирішити системно, розбирався Фокус. Про українські втрати на фронті відомо мало, інформації про загиблих військових не знайшли. Знайдеш у регулярних зведеннях. І так від початку повномасштабного вторгнення. Військове керівництво переконане, що ніяких цифр та обставин оприлюднювати не можна. І на це є кілька причин, зокрема через можливе використання інформації ворогом та деморалізуючий вплив на військо. Окрім того, є певні припущення, що точних даних про втрати навіть після майже 2 років повномасштабного вторгнення немає. Водночас за цим мовчанням можна приховувати не тільки загальні втрати, що стали прямим наслідком зіткнень з ворогом, а й невиправдані відповідальні за які на командирах, що з певних причин припускаються фатальних помилок, втрачаючи своїх солдатів, не пояснюючи обставин своїх дій та врешті уникаючи будь-якого покарання. Кілька тижнів тому журналіст Юрій Ботусов розповів, як досвідчених операторів дронів 74-ї ОРБ кинули на штурм як піхотою, вони загинули. Він зауважив, пілоти не мали належної підготовки для штурмових дій. Насупровід їхніх дій була заборона працювати дронами. Ціль атаки була відбити спостережний пункт батальйону, який довелось залишити. Тому що ця тимчасова та неукріплена позиція була повністю зруйнована артилерією противника. Атака абсолютно не відповідала обстановці на тій ділянці фронту, де сили противника переважають. Але командування 74-го розвідбата це не врахувало, і замкомбата позивний «Первак» відправив дроноводів в атаку з автоматами, пояснив він. У коментарях до посту, який станом на 1 лютого було понад 800, військовослужбовці та волонтери почали розповідати свої історії про рішення командирів і втрати підрозділів. Бутусов повідомив, що досвідчених операторів дронів розвідувальної бригади кинули на штурм звичайною піхотою. Це не тільки дроноводів стосується, арти теж, з власного досвіду. Це головна проблема багатьох комбригів та комбатів. При необхідності вони кидають у топку всіх, хто є під рукою, навіть якщо це висококласні. Вузькопрофільні фахівці, якщо по морпіхам на Кринках, лівий берег Херсонської області, РЕД, копнути, то там теж трешачина подібна. Зазначають дописники, серед коментарів є також коментар главкома Валерія Залужного, «Плюс-плюс». Про проблему залучення технічних фахівців до загальновійськових бойових операцій також пише зв'язківець-блогер Сергій Флеш. Останні місяці я потоком отримую інформацію, що військових інженерів залучають до виконання піхотних завдань, аж до штурмів. Я розумію, що у нас дефіцит людей, але піхотні вакансії ми якось закриємо. А ким замінити тих самих поранених та загиблих зв'язківців, зазначає він. Де наші хлопці? Скільки українських військових у полоні і чому виник безлад серед пошуковців? Трохи згодом про проблему написав є активіст та волонтер Сергій Стерненко. Він додав, так у нас багато крутих і адекватних командирів, тих, які є взірцем та справжньою елітою нашого війська. Але так само чимало і некомпетентних та абсолютно байдужих до життя солдата чортів. Це не тільки про вказаний підрозділ, таких історій багато. І вони трапляються регулярно. Йдеться про те, що в якості покарання такі командири від вищого командування отримують недогани з можливістю кримінального переслідування, а підвищення або лишаються і далі на посадах. У нас є відповідальність для солдата, але немає для командирів, а вона має бути, якщо ми хочемо воювати розумом, а не втрачати людей там, де цього можна уникнути. Жодна мобілізація не виправить ситуацію, сказав Стерненко. Без істерик, як рідні військових звинувачують командирів. Про такі ситуації в Україні не заведено говорити, бо кожне подібне слово може бути розцінено. Як інформаційну роботу на користь ворога. Мовляв, в Україні війна, і командирів, які тримають фронт, у військовому середовищі критикувати не прийнято. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!